Річка була близько. Час Пауел бачив, як потужний потік б'ється об валуни за кількасот метрів під ним. Це було спокусливо близько, але геть недосяжно. Я загубив дорогу і почав панікувати. Це була катастрофа. Час розумів. Йому ніяк не спуститися до води, занадто стрімкий був обрив. 50-градусна спека розпекла каміння в ущелині, а його пляшки давно спорожніли. Від спраги почало паморочитися у голові. Мені сказали, що найближчі рятувальники летітимуть з Йоганнесбургу за 1000 кілометрів. Я відповів: ок, але я вже не житиму. Усього місяць тому Час вирушив пішки від джерела річки Замбезі. Він був упевнений, зможе стати першим, хто пройде її від витоку і аж до океану. Привіт, я Час Пауел, дослідник та лідер експедиції. Сьогодні я розкажу вам про першу в історії мандрівку вздовж річки Замбезі. Ексклюзивно для загубленого світу сьогодні він розповість, чому Замбезі лишається загадкою для вчених і відкриє секрет виживання на берегах найнебезпечнішої річки світу. Гуркіт водоспаду Вікторія чути за 40 кілометрів. З такої самої відстані можна побачити стовпи бризок, які він підіймає. Важко повірити, про існування цього дива людство дізналося якихось 150 років тому. Але річка, що народжує цей неймовірний водограй, досі лишається майже недослідженою. Приручити її, зробити судноплавною, практично неможливо. Проте саме цей бурхливий потік створив істот, яких немає більше ніде на землі. Вітаю, мене звати Максим Сухенко. І зараз ми з вами в компанії з британським авантюристом Часом Пауелом вирушаємо у найдикішу мандрівку – досліджувати найзагадковішу водойму світу. Помста ріки людству. За що вода нищить Африку? Суперхижак. Рецепт виживання у пащі бегемота. Мегаполіс у пісках. Куди зникла цивілізація Калахарі? Пройти маршрут, де ще ніколи не ступала нога європейця. Відкрити дикі землі, занадто небезпечні для наукових експедицій. Зважитись на таке міг тільки божевільний. Або той, хто перетворив своє життя на одну нескінченну пригоду. Знайомтеся, це Час Пауел, британський авантюрист, професійний відкривач таємниць планети. Я родом з маленького містечка в Шотландії, але я відчував себе іншим. Я завжди хотів пригод. Я працював в Австралії, Новій Зеландії та Африці гірським гідом. І раптом усвідомив, я хочу вирушити у експедицію по справжнім диким місцям. Ще ніколи і нікому не вдавалося пройти вздовж найдикішої річки світу – від витоку до океану вздовж Замбезі. У 2016-му Час приїхав у Замбію, щоб стати першим, кому це вдасться. Мого гіда замбійця запросили на інтерв'ю, на телебачення, радіо. Йому казали: ти що? Ви там помрете? Вас вб'ють? Ви не зможете цього зробити. Звісно, ми нервували. Мандрівка двох відчайдухів розпочалась біля витоку Замбезі у чорних болотах Замбії. Та вже за лічені кілометри струмок перетворився на шалений потік, що зносить усе на шляху. Щовесни Центральну Африку накриває гігантський шторм. І саванна перетворюється на острівний архіпелаг.
Там, де ще вчора полювали леви, з'являються найнебезпечніші аборигени Африки. Щороку на їхньому рахунку 500 загублених людських життів. І саме у їхній дім необережно зайшов Час Пауел. Ми просто йдемо дорогою вздовж річки. Більшість людей, яких ми зустрічали, були доволі дружні. Але щойно мене побачила якась жінка, то втекла, чимось дуже нажахана. Вона кричала. Це територія гіпопотамів. Одним укусом агресивні велетні здатні вбити лева чи крокодила. І нехай вас не обманює їхній вайлуватий вигляд. Це двотонна машина вбивства, досить швидка і витривала, щоб наздогнати не тільки людину, а й коня. Бегемоти харчуються тільки травою, проте вбивають більше людей, ніж будь-які хижаки світу. Професійний гід по Замбезі Пол Темплер дивом вижив після атаки розлюченого гіпопотама на його групу. Я озирнувся і побачив тільки, як мій друг Еванс злетів у повітря. Човен, у якому все ще перебували наші туристи, підкинуло над водою. Він буквально опинився на спині величезного бегемота. Пол кинувся у бік приголомшеного приятеля і навіть встиг схопити його за руку. Та тільки-но їхні пальці зімкнулися, потужна сила потягла Пола під воду. Щось схопило мене і страшно стисло груди. Мені вдалося звільнити одну руку, і я намацав жорстку щетину. Це була морда бегемота. Тільки тоді я зрозумів, що мене проковтнули по самий пояс. У пащі гіпопотама є величезні ікла, схожі на бивні, гострі різці та безліч дрібних зубів. Опинившись на краю смерті, Пол закляк. Я не знаю, як довго ми були під водою. Час тече дуже повільно, коли ти знаходишся у пащі бегемота. Щойно Пол припинив пручатися, звір втратив до нього інтерес і поплив геть. Чоловіка, що спливав кров'ю, забрав гвинтокрил швидкої. Дивом, лікарям вдалося скласти його роздроблені ноги. Ліву руку довелось ампутувати. Понівечене тіло гіда Еванса знайшли тільки за 2 доби. І таких жертв бегемотів щороку нараховують до 1500. Пройшовши усього 1 день, провідник Чаза вирішив не випробовувати долю і залишив британця на самоті. Він просто поставив мене перед фактом. Або ми повертаємося обоє, або далі ти йдеш один. Я був в шоці. Єдина істота у Замбезі, від якої навіть бегемоти тримаються подалі, це гігантська акула-бись. Її укус найсильніший серед усіх підводних мешканців. А вона сама найагресивніша серед своїх родичів. І легко може скласти конкуренцію навіть гіпопотаму. Акула-бик, у неї спеціальні видільні органи, пристосовані для того, щоб регулювати баланс солі в організмі. Вони можуть народжувати там дітей, тому що вода там м'якіша, і це їм підходить як садочок для немовлят. Щоби прогодуватися, 4-метровій хижатці потрібно багато здобичі. Тому вона атакує усе, що трапляється на шляху. Серед таких монстрів шанси на виживання мають лише найсильніші та найнебезпечніші істоти. Тут, у Замбезі, еволюція створила водних монстрів, рівних яким немає ніде на планеті.
Південноамериканська піранія має приблизно такий розмір. Африканський еквівалент піраньї – це тигрова риба гуліаф. І вона велетенська, вона значно небезпечніша. Це одна з небагатьох бестій, здатних плисти проти потужної течії Замбезі. Все, що несе вода, потрапляє в зубасту пащеку риби Голіафа. У Конго у 2014-му така хижачка за лічені секунди вбила жінку, яка переходила річку. Тим не менш, місцеві продовжують користуватися тими самими небезпечними бродами. Адже це часто єдиний шлях між поселеннями. Зараз будемо переходити річку. Це досить небезпечно. Але ви лише погляньте на них. Щоби вижити тут, треба вміти слухати річку. Принаймні так вважають місцеві. Життя народу Лозі повністю підкоряється примкам Замбезі. Коли навколо панує засуха, у нас завжди є врожай. Ріка дає нам очерет, аби ми могли збудувати будинки для нас та наших дітей. Щороку навесні Замбезі показує королю, що настає час покидати річкове місто. Тоді розпочинається головне свято року – Куомбока, що означає «вихід на сушу». Сотні чоловіків у шкурах леопардів направляють флотилію човнів з зарослими каналами. Судна везуть і королівську родину, і їхніх підданих на височини. За лічені дні їхні старі поселення забирає вода, а у покинутих будинках оселяються змії та крокодили. За легендами племені Лозі, перші люди так само вийшли із Замбезі. Неймовірно, але сучасні археологічні дослідження доводять, це може бути правдою. У 1921 році були знайдені рештки, які окреслили під назвою Родезійська людина. За місцем знахідки, бо це тодішня Східна Родезія, колонія Великої Британії. Роки точилися певні суперечки, дискусії, але так чи інакше всі погоджувалися, що череп родезійської людини – це щось перехідне між горилою та людиною. Можливо, навіть називали це Archeo sapiens – перша людина. Цьому черепу щонайменше 300 тисяч років. Саме тоді, на думку вчених, і з'явилися перші люди сучасного типу. Нарешті науковці знайшли зникну ланку еволюції між людиноподібними мавпами та людиною розумною. Але череп виявився сюрпризом. Він мав маленький круглий отвір у скроні, схожий на слід від кулі. До того ж, пошкодження черепної пластини з протилежного боку нагадували вихідний кульовий отвір. Якщо череп проламав низькошвидкісний снаряд, наприклад, стріла або спис, в кісті утворюються так звані радіальні тріщини. Тобто найдрібніші переломи, які, немов волоски, розбігаються від місця удару. Але на цьому черепі їх немає. Команда німецьких судмедекспертів, що працювала з черепом, зробила сенсаційну заяву. Таку саму травму ми можемо спостерігати у 21-му сторіччі. Якщо розглянемо рану у людини, в яку поцілили із гвинтівки. Неймовірно, але згодом археологи знайшли більше таких черепів. Частина дослідників вважає, що давні цивілізації стояли на дуже високому щаблі розвитку. Але потім всі їхні сліди були втрачені або знищені. У віддалених селах я і моя камера справляли фурор. Мене питали, чи я бува не відьмак, або, можливо, реінкарнація Ісуса. Був один знайомий, що попереджав, мене можуть викрасти заради частин тіла. Але водночас люди дуже допомагали мені, хоча я був для них чужаком. Пробираючись берегами Замбезі, Час Пауел найбільше мріяв про спеку. Адже лише кілька рясних дощів тут можуть викликати неймовірну повінь. А коли річка виходить з берегів, вона заливає десятки кілометрів шляху.
і молитви Павла були почуті. Він опинився на справжній розпеченій пательні. Вдень температура тут піднімається до плюс 50 градусів. Вночі падає до нуля. Навколо, на сотні кілометрів, жодної живої душі. Я був в тій частині річки, де підростають слоненята. Дорослі звірі довгий час мене переслідували, аби я забрався з їхньої території. Але насправді страшно прокинутись і побачити лева неподалік. Жорстока пустеля Калахарі займає територію півтора рази більшу, ніж Україна. Вижити тут можуть тільки найвитриваліші. Тим не менш, саме ця розпечена пательня упродовж десятків років лишається мекою для авантюристів та шукачів скарбів. Десятки експедицій шукають загублене місто Калахарі. Наприкінці 19 століття відомий американський трюкач за прізвищем Хант або за псевдонімом Фаріні разом з своїм сином пішли у експедицію. Фаріні зауважив, що існують певні залишки якісь мегалітичних споруд, тобто споруд, що були зроблені з величезних кам'яних блоків, які нагадують стіни. Він побачив в цих місцевостях залишки, рештки якоїсь давньої цивілізації. Канадець Вільям Гант був зіркою свого століття. Світова слава прийшла до нього після того, як чоловік пройшов натягнутою струною над Ніагарським водоспадом без жодної страховки. Тому його розповіді повірили. До того ж, він показав світлини ймовірних руїн міста. Їхній маршрут був описаний не зовсім вдало, тому що про нього достатньо довго дискутували. Маршрут Ханта і сина можна реконструювати за фотографіями, які робив син. І, до речі, дідусь Ілона Маска так само був одним з тих, хто шукав загублене місто в Калахарі. Експедиції, що рушили на пошуки, не знайшли жодних доказів існування міста. Зате поруч відкрили нову загадку – таємничі геогліфи Калахарі. Історики не одне століття б'ються з питаннями, для чого робили ці геогліфи, хто їх робив і для чого. Ідеальну форму можна розгледіти тільки з висоти пташиного польоту. Тисячі спіралей вписані у рівносторонній трикутник. Але хто зробив це у серці розжареної пустелі? А головне, навіщо? Адже це геть порожня місцевість, вороже для людини. Шансів померти було дуже багато, і я не знаю, чому продовжував йти, але цей момент надихав мене. Та водночас, зовсім поруч між дюнами ховається величезний загублений світ. Пустеля, зовсім нічого нема. Але ж... На його пошуки у Намібію неподалік Замбезі навесні 2021-го вирушив український мандрівник. Мене звати Євген Новохацький, я за фахом IT-спеціаліст, але маю дуже велике бажання, дуже велике натхнення для подорожей та завжди зі мною моя фотокамера. З мови місцевих племен назва пустелі Наміб перекладається як місце, де нічого немає. Проте варто було команді Євгена лише трохи від'їхати від туристичних маршрутів і... Просто не знаєш, куди дивитися. І це найважче. Ти не знаєш, що тобі саме зараз знімати. Тут тобі антилопа, з цієї сторони тобі... зебра, десь слон, десь жираф. Виходити з машини тут суворо заборонено, адже ця земля належить найнебезпечнішим звірям Африки. Він
розвернувся, та відстань у нас була десь приблизно метрів 50. Для носорога це, можна сказати, погранична дистанція, ближче до нього підходити вже небезпечно. Однак зовсім неподалік мешкають люди. Плем'я Хімба називають найгарнішим народом Африки. Але як їм вдається виживати сотні років серед дикої природи? Чоловіки вдягаються, а жінки ходять топлес. Вони мають безліч прикрас. Вони ніколи не миються. Вони застосовують охру, якою захищають шкіру. Сплять просто на землі у своїх хатинках. Вони мають абсолютний мінімум якихось приладів побуту. Хімба не цураються цивілізації. Але й не зраджують традиціям і продовжують кочувати навіть у 21-му сторіччі. Сотні років вони населяють пустелю, тримаючись на шанобливій відстані від дикої ріки. Нижче за течією Замбезі дедалі більше показувала свій норов. Пороги змінювалися водоворотами. За тисячі років річка вгризлася у скелі і утворила величезні каньйони. Ріка дуже сильно змінюється і змінює все навколо. Після посушливої савани почалися ущелини. І це було дуже виснажливо. Там немає диких тварин, але шлях такий, що за день максимум проходиш кілометра три. Час був упевнений. Найважчий відрізок шляху, смертоносну пустелю, пройдено. Після кількох днів відпочинку мої ноги досі ниють, але вже не так жахливо. Треба рухатися далі. Він відчував, наближається до середини шляху. Місцеві кажуть, так співає ліс. Але насправді це звучить водяний пил, який піднімає гігантський водоспад на десятки кілометрів навколо. Холоне у жилах. Хто та навіщо стрибає у гримлячий дим? Природжені вбивці. На що здатні духи Замбезі? Неймовірний рецепт виживання від українського супергероя. Розмовляти ближче 500 метрів від водоспаду Вікторія неможливо в принципі. Заважає гуркіт, який глушить усі звуки. Європейський першовідкривач цього дива Девід Лінгвістон уперше прийшов сюди в супроводі 300 африканських воїнів. Але до самого потоку посміли наблизитись лише двоє. Настільки всі були вражені могутнім ревінням водоспаду. Гігантський шлейф води, що спадає майже прозорою завісою, явище унікальне. Адже це єдиний настільки великий водоспад, на якому немає каскадів. Потік Вікторії вдвічі ширший за знаменитий Ніагарський водоспад. Щосекунди з прямовисної скелі у вузьку щелину падає 500 мільйонів літрів води. Далекий шум водоспаду Вікторії сповістив Чеза Пауела про переломний етап його подорожі. Він пройшов половину шляху і дістався до перлини Замбезі. Щоправда, на час його візиту водоспад був майже сухий. Тільки уявіть, яка має стояти спека, щоб висушити таку кількість води. Він дійсно геть сухий, води зовсім немає. Але бути тут – знакове досягнення. Я пройшов уже 1500 кілометрів і дуже щасливий бути тут зараз. Вікторія – неймовірне, гігантське творіння природи.
Це єдиний у світі водоспад завширшки більше кілометра і заввишки понад 100 метрів. Бризки води здіймаються на півкілометра, а то й вище, тож видно Вікторію здалеку. А у світлі призахідного сонця може здатися, що тут пожежа. А ще тут незрівнянні райдуги. Девід Лівінстон описав це місце, ніби його створили янголи. Коли я дійшов туди, я не міг ні слова сказати. Побачити таку могутність – це був для мене історичний момент. Зануритися під потужні струмені водоспаду – все одно, що вчинити самогубство. Потік настільки потужний, що прогризає скелі, поволі змінюючи русло. Але знайшовся сміливець, який захотів помірятися силами зі стихією. Стів Фішер – найкращий каякер планети. І коли він здолав останнього суперника, вирішив позмагатися із самою Вікторією. Мій батько був одним із найкращих каякерів у Південній Африці. Та сам я ніколи не думав, що це може стати моєю професією, моїм життям. Його головна пристрасть – водні шляхи, які майже неможливо пройти. Стів і його команда були першими, хто наважився пірнути у найнебезпечніший поріг річки Конго. Прямо під носом у голодних крокодилів. Один неточний рух і гігантський водяний вир за лічені секунди затягне човен на дно. Тільки уявіть, місцями глибина тут сягає 200 метрів. До того ж, неймовірно швидка течія. Попри це, Стів Фішер з командою таки підкорили неприступні раніше пороги. А у травні 2012-го замахнулися на саму Вікторію. Для початку пройшлися по краєчку водоспаду пішки. Але це був тільки початок. Але чого не зробиш, щоби вписати своє ім'я в історію? Завжди моторошно дивитися, як люди виходять за рамки і помічають, що балансують на самому краєчку прірви. Та, на щастя, ці троє – найкращі каякери у світі. Ці дві хвилини відділяли їх від життя і від смерті. Достатньо втратити весло, і потужний потік розмаже їх об скелі. Проте екстремали показали справжній майстер-клас. Подолати тисячі кілометрів заради серфінгу на Замбезі – новий тренд серед спортсменів. Ендрю Меттьюс проміняв океанські хвилі Гаваїв на каламутні води Замбезі, де чатують крокодили. Чому? Бо таких немає більше ніде на планеті. Вода невпинно тече, проте самі хвилі постійно лишаються на однаковому рівні, тому їх іще називають стоячими. Серфити на річках – дуже небезпечно через підводні скелі і пороги. Я трохи нервуюся, але водночас і втомився чекати. Щоб підкорити стоячу хвилю, треба неабияка майстерність і, звісно, практика. Це був неймовірний і унікальний досвід. Геть не схожий на все, що я робив багато років у серфінгу. Це просто неймовірно. Тим, хто не надто вправний у серфінгу, проте дуже хоче полоскотати нерви, пряма дорога у басейн диявола.
На краю 100-метрової прірви Замбезі виточила заглибину, у якій можна поплавати і навіть зазирнути за краєчок водоспаду. Щоправда, таке можливо лише у сезон посухи з вересня по грудень, коли рівень води у річці низький. Тоді туристи можуть поплавати у басейні диявола з мінімальним ризиком впасти у бурхливу безодню. Таких охочих щороку набирається зо 300 тисяч. Перед тим, як пустити любителів гострих відчуттів у басейн на краєчку прірви, кожного детально інструктують. А ще туристи мають підписати документ про відмову від будь-яких претензій у разі чого. Погляньте лишень, я на краєчку. Та все ж, попри видиму безпеку і відносний спокій Замбезі у посуху, стихія іноді забирає життя. На новий 2021 рік турист Роя Дікінья випав із басейну диявола і полетів з торчголов зі 100-метрової висоти. Тіло бідолахи рятувальники знайшли тільки за 6 годин. Але навіть після трагедії охочих полоскотати собі нерви на грані життя та смерті не поменшало. Нижче за течією від водоспада Вікторія Чаза Паула чекало штучне озеро Кариба. Мовою місцевих племен це означає пастка. У 50-х роках тут звели гігантську греблю з метою підкорити Замбезі. Але ця річка не вибачає нахабства ані цілим країнам, ані окремим мандрівникам. Легенда місцевого народу Тонга твердить, саме біля тутешніх скель на дні мешкає бог Замбезі Ніямі-Ніямі, схожий на великого змія. Ніямі-Ніямі мав велику силу. Він неймовірно могутній. І за цю містичну силу його поважали. Виявити неповагу до богів світська влада вирішила у 40-х, постановивши насипати дамбу і звести гідроелектростанцію на кордоні Замбії і Зімбабве. Штучне озеро мало втихомирити річку і заодно освітити домівки мешканців одразу двох країн – Замбії та Зімбабве. Безперечно, це був прецедент для Африки. Взагалі, країни, які будували дамбу, вважали це, скажімо так, великим порятунком. Заради блага цивілізації треба було затопити величезну територію. А це означає відселити племена та, головне, розізлити їхнього бога. Будівельники і містяни тільки сміялися над забобонними аборигенами, коли ті звернулися по захист до Ніямі-Ніямі. Це одне з верховних божеств народу Тонга, і він відповідає, власне, за річку Замбезія. Дає життя, бо вода дає життя, і, відповідно, теж захищає усі народи від якихось катастроф і проблем. Цього дня сталося небачене у цих краях. За ніч річка піднялася на 7 метрів, змила купу поселень, зруйнувала все, над чим працювали будівельники, і поховала під сувом ґрунту групу рятувальників. Пояснювали, що таким чином бог, власне, зруйнував те, що збудувала людина проти його волі, і отримав своє жертвоприношення. Тож місцеві мешканці абсолютно були впевнені, що це вони понесли кару від їхнього творця. Повінь досягла піку, відступила, а потім розлилася знову, з новою силою.
Вода піднялася на 6 метрів. Розлючений річковий бог за виграшки зламав хребет дамби у 3 місцях і легко поніс її рештки далі за течією. Повінь такої сили трапляється раз на 1000 років. Ми сказали білим консультантам, що місце, де мають стояти дамба і міст, було священним місцем. Ми порадили їм прийти на це місце із подарунком для Ньямі-Ньямі. Роботи продовжилися, і у 58-му дамбу таки добудували, а поруч із нею поставили пам'ятник на вшанування Ньямі-Ньямі. Коштувало все це шалених на ті часи півмільярда доларів США і життів майже сотні будівельників. На сьогоднішній день йдеться мова про те, що загиблих і досі могли знаходити їхні рештки десь в важкодоступних регіонах. Тому зафіксувати повністю кількість і до цього дня нам не вдається. Проте сьогоднішній спокій Замбезі і водосховища Кариба оманливий. Після того, як його заповнили, в долині почалися землетруси. Усього зареєстрували більше 2 десятків підземних поштовхів силою більше 5 балів за шкалою Ріхтера. Місцеві кажуть, це сумний Ньямі-Ньямі перевертається у річці, бо не може побачити дружину, з якою його розлучила дамба. Та скептики куди більш прагматичні. Справа в тім, що штучне озеро справді величезне, Кариба зберігає 180 мільярдів тонн води. Це просто гігантська вага, яка тисне на земну кору і спричиняє землетруси. Зараз водосховище заповнене лише на 6-ту частину, і внаслідок його прориву може бути катастрофа, в якій так чи інакше постраждають близько 3 мільйонів людей. А попередні руйнування пояснюють конструкторськими помилками вкупі із неймовірною силою стихії. Та видається, що Замбезі з її богами завжди готові дати урок самовпевненим зайдам. Навіть таким безневинним мандрівникам, як Час Пауел, котрий вирішив підкорити Замбезі у власний спосіб. У цей сезон, коли вище по течії починається сезон дощів, рівень Замбезі піднімається. І той шлях, яким я мав іти, виявився під водою. Довелося шукати інший шлях. А це набагато складніше, ніж можна собі було б уявити. І вода продовжувала підніматися. В 50-градусну спеку каміння розжарюється так, що на ньому можна готувати їжу. Але порятунок був тільки згори. Довелося дертися на скелі. Виснажений Час обирає, як йому здалося, найкращий маршрут – піднятися на вершину ущелини і зорієнтуватися. Сподівався вже за годину повернутися назад до річки, тому з собою взяв лише пляшку води. Але шлях нагору розтягнувся на дні. Тут дуже важко йти. Просто пекло. Це неможливо, чесно кажучи. Я спробую повернутися назад і почати спочатку. Такої частини мандрівки Час Пауел точно не планував. Він залишився на урвищі над Замбезі сам один. За температури більше 50 градусів. Без їжі, води, тіні, геть виснажений. Вершина, до якої він йшов, заросла шипами. Жодної дороги не було. Від спеки паморочилися в голові. Через зневоднення у Чаза почалися галюцинації. Як повернутися назад, він більше не знав. Несподівано для себе він опинився на краю обриву. Це найважчий день у моєму житті. Рішення змінити маршрут було великою помилкою.
Я не знаю. Можливо, це моє останнє відео. Останній шанс на спасіння був у його наплічнику. На випадок смертельної небезпеки екстремальні туристи мають при собі супутниковий телефон, щоб викликати рятувальників. Це була остання надія. Я передав їм свої координати і попросив про евакуацію. У мене був тепловий удар, мене нудило та почались марення. І вони сказали мені, що найближча команда в Йоганнесбурзі за 1000 кілометрів. Я сказав ок, але я уже не дочекаюся їх живим. Він заблукав, а звідси паніка, страх. До того ж, закінчилася вода, а це ще більше лякає. Адже люди не знають, що навіть непідготований мандрівник здатен вижити без води не 3 дні, а мінімум 12. Головний супергерой України доводить це на власному досвіді. Він переміг пустелю Калахарі та дістався до Америки маршрутом Колумба майже без води. Привіт, мене звати Володимир Вукста, псевдонім Голтіс. І я ексклюзивно для каналу 2+2 розповім, як вижити без води та їжі. Листопада 2008 року. З іспанського міста Палос де ля Фронтера на захід виходить корабель із командою «Еквітас» – вершники. Це незвичайна мандрівка. Троє мореплавців – Голтіс, Костянтин та Андрій – планують розширити горизонти так, як це колись зробив Колумб. Вони мають випробувати, скільки насправді людина може обійтись без води та їжі. З нами був лікар-опонент. Він із Канади – видатний науковець. І його приголомшило, що на четвертий день ми ще були живі. Він брав у нас кров, спостерігав за нами. Він благав нас вийти з голодування, інакше помремо. Та ми сказали «ні» у жодному разі. Перші 6 днів вітрильник постійно накривають шторми. Офіційна наука запевняє, вижити стільки без води неможливо. Але команда руйнує цей міф. Організм використовує свої резерви для того, щоб вирішувати першочергові питання, пов'язані із втратою здоров'я. Тому 95% людей під час голодування можуть відчувати слабкість під час так званих ацидозних криз. Ви повинні зрозуміти, що це слабкість. Ви не помираєте. Померти можна від страху. На 7-й день команда дістається до Канарських островів. Двоє з них, Андрій та Костянтин, починають пити воду. І на диво, їхні аналізи майже у нормі. Голтіс вже продовжує сухе голодування і втрачає на добу майже кілограм ваги. Але продовжує експеримент. Завершує сухе голодування Голтіс лише на 14-й день. Це унікальний випадок. Абсолютний світовий рекорд, який поки що не вдалося побити нікому за всю відому історію людства. Наодинці, за сотні кілометрів від людських поселень, час панікував. На 3-й день від тяжкого зневоднення і перегріву його пульс зашкалював. Сили його покинули. Бідолаха не міг навіть піднятися. Змучений спрагою, він пішов на крайні міри. Про що я думав, я маю врятувати себе. За кілька годин я наважився випити власну сечу, аби отримати трохи рідини. Це було огидно, але трохи дало сил. Я зрозумів, тільки ріка може мене врятувати, якщо я не розіб'юся об скелі на смерть. Час отямився у крижаній воді. Сонце палило так само нещадно, але він був врятований. Мої руки були в крові, моє обличчя було залито кров'ю, всюди були синці, але тіло було у воді. Я подзвонив і сказав рятувальникам, я врятований. З'ясувалося, що вертоліт ще навіть не вилетів до мене. Та час вирішив, завершить подорож будь-що. Тим більше, попереду була остання країна – Мозамбік, а
Там лютувала війна. Щойно мандрівник зайшов у перше село, його викрали. Мене взяли в полон. Ніхто не вірив у мою історію. Мене побили і кинули в кімнату. На третій день я наважився і напав на охоронця, коли він був один, і кинувся тікати у джунглі до річки. Замбезі, яка спершу мало не вбила мандрівника, стала його порятунком. Але останні дні своєї подорожі він мріяв не про океан. Життя на мінімумі під час тієї експедиції в Замбезі нагадало мені, яким чудовим є буденне. Тепер в мене є земельна ділянка в Шотландії. Я живу з землі, мені не треба багато. Там, на берегах Замбезі, я зрозумів, найбільше я хочу прожити довге, щасливе життя у гармонії з природою. Ось моя мрія. Чазові Пауэлу таки вдалося завершити свою мандрівку. Заледве живий, після полону він таки дістався до Індійського океану. Але не став там затримуватись, натомість поспішив додому за своєю новою мрією. З вами був Максим Сухенко. Неважливо, як швидко ви рухаєтесь до своєї мети. Головне, ніколи не зупиняйтеся. І обов'язково побачимось у загубленому світі.